Ситуація дуже розвивалася швидко. Я фактично, ну, лікар, я все розумів ситуацію, я лікувався. Не то, що я би там не хотів. Я лежав вдома, лікував вірус звичайний, тиждень часу. В п'ятницю я ще зробив рентген, у мене все було добре, аналізи такі, ну, були змінені, але не катастрофічні. А фактично в понеділок я сюди поступив, що я вже не міг дихати. Я зробив в понеділок КТ. І на КТ мені показало, що 75% ураження. Так дуже швидко воно все прогресувало. Чесно, мене витягнуло з такого стану, що я ще минулого вівторка думав, що я вже не жилець. Велике дякую за відповідь Андрії Дмитрівні і всьому персоналу, з сестричками, які тут, каже Василь, вони тут весь час в русі, цілу добу на ногах серед хворих. Це дуже важко, це дуже важко. І за ліками бути треба, і бо ми нікуди не ходимо, і так далі. Але ласкою Божою і молитвами людськими, то ми якось рятуємося і спасаємося. Так що треба дуже пильнуватися. Треба зберігати ті елементарні такі, які рекомендації, які даються. Але люди якось, люди ще не всі розуміють, напевно, що це є. Якби кожен мав можливість тут пройтися, побачити, то, напевно, картина була інша. Навіть вчорашній день, що був футбол в Києві, то маса людей, і то ж емоції, і це крики, і так далі, і скільки захворіє через це. Якось держава на то дивиться, якось трошки так.